можуть войти під заставу. Схематозникам, які вимагали гроші від військового на Самбірщині і намагалися з'їсти хабар, обрали запобіжний захід. Зараз вони під вартою, але заплативши заставу, можуть вийти на волю. Організаторка – 600 тисяч гривень і один з учасників схеми – 400 тисяч. Відомо, що вони також підробляли довідки для ухилянтів. Медики оформлювали їм фіктивну інвалідність і таким чином допомагали легально втекти за кордон. Усім причетним до корупційної схеми загрожує до 10 років ув'язнення. Про деталі справи розповіла речниця управління СБУ Львівщини Роксолана Яворська. Організаторкою цієї схеми виявилася 42-річна керівниця одного з районних центрів МСЕК. Вказана жінка залучила до своєї протиправної діяльності ще своїх колег. Це були керівники та лікарі медзакладів в нашому регіоні. Після проведення викриття були також проведені слідчі дії. Вони були здійснені як в помешканнях фігурантів справи, так і в їхніх робочих кабінетах. За результатами цих обшуків правоохоронці знайшли надзвичайно велику суму готівкових коштів в іноземній валюті. В гривневому еквіваленті це становило більше 1,5 мільйона гривень. Схему вдалося прикрити, коли СБУ та ДБР на гарячому затримали її учасників під час отримання чергового хабаря. Курувала схему голова Самбірської міжрайонної медико-соціальної експертної комісії, а допомагала їй двоє працівників турківської лікарні. Одна з них – мати головного лікаря цієї лікарні і заступниця голови лікарсько-консультативної комісії Любов Коробова. Аби приховати сліди злочину, вона намагалася позбутися грошей і з'їсти 100-доларову купюру.